grupy, żeby otrzymywać nowe misje. Spodziewajcie się walki z siłami wroga. Hi guys. Монопоезд? Не, я не на поезд не. Ну то я пишу, но найду. Ти будем плашаться, хелп и хелп. Підніми, дядя. А вертайся на задніх, ясно? Там нема ні хрена на вертіку. Ну не, броні. А, в тебе взагалі? А, це ж тебе новий цей. Я ж забув, що у тебе інші. Персона. Це не забронік мені. Я тебе не прибили. Ти ж до нього поздоровкався. Grab the loot if you want. Касти, бо я задовбався бігти за. Бати десь тут стріляють. А вон всередині в домі тому будь-які що. Підходимо туди? Да, є. Yeah. Players? Yes. Ультра 1, запіляння прозорів, визначена коди за ваші голови. Yes, yes, players, там. Тут 3 геймери. Подожди, де ж вони стані? Це бот. А, є, ще. Я бачу всередину, да. А є, хорош. Ну я вже не бачу її. Там ота, що з п'ятном родимим таким на лиці. Да. Як воно правильно там називається? Я не пам'ятаю. Як правильно ця штука. Опа, мені ззаді. Ззаді хтось, блядь, що, в лікарні на нас? Може бути. Або ззаді, або... Блядь, куди ж ти мені попало? Ну, ти мені в спину, блядь, поїли. Чат чую. Або набрехало. Ви двох приклали, так? Да. Ну, ви вийшли чи не вийшли? Так. Ну, мені хтось... Ні, один лежить. Я не розібрав, наче ззаді, чи...
На вишці не бачу. Я біг до вас і, блядь, мені хтось став потилиці. Може десь там на заправці був, хто собі шукав. Може на заправку. Воно ще би правильно показували, як воно, блядь, туди. Да, туди неправильно показувати. Брехать. Ова? Боти? Ні, люди. Снайпер. А звідки, блядь? Тут, з тої сторони. О, він на пристейшн. А що? Да. Оце він мене студа валив. Two window in a bathroom in front of you. Я не бачу. Це, кидаю, це ці підари, блядь. Він зверху чи я? Чи ти не бачиш? Та я не бачу. А має з вікна, блядь, з туалета. Може з вікна. Thanks. Але показує, що на одному місці сидить. Зараз провіримо. Ні, не ворушиться, сука. Наверно, в срачі, блядь. Да, наверно, в туалеті. Є, ногну. В туалеті. Є, я є заїбаний, блядь. Сируна, блядь, того. Капець, що боти тут роблять. Йобаний, блядь. Міна? Ба, да нам морці, морці. Туалетний хто? Я не можу добігти. У нас цитадель запачують біля нас нормально, то йти туди. Бігали через. Блін, в мене тільки патрони, а пластин нема, блядь. У мене є трохи плачок. Ти заді мене? Ні, ти далеко. А показує 6 штук. Так, ну, а, є, три. Три на мені і три в цьому. Що, ще не забрала, якого хіра? Вони ж начали, от добре би до них на крешу спрягнути. Там їх буде тепер кошмарити, миші до них. А то вже і бронік навіть є, ну що? Мене? То мене зразу... А, чи то ти у дійці був. Це ж ту, це ж той, що помніш, кричав, блядь, оту? Коли його, коли евакуацію цей, що верещав? От там, де його саморезів багато було. Це ж у нього я забрав. Це що, фака матюкався, блядь. Фака. Мазафака там, блядь. А воно він так упав десь збоку, і мені не було видно точно. Доводить 1. БСП є сюж над вами. Воно у вікні. У вікні тільки що мене. Я полетів на креш. Бля. Через окно. Добий його, Серега, добий, ні, через вікно. Там не бачу. Я його положив, бля. Бігай. А він, наверное, дохлий. Так, все.
Ну, я ее поклав через вікно. Уха на крыше его. Они что, вдвох? Не, дlaczego? Ну, через окно вшед, ну. Чек. А, вони з дробовиком чекали, думали, що ми цього. А скільки емок валяється? Боти. А, ботуски. Дискотечно. Так, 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 ось у нас це є. Електричка. Хумер, хумер. Утро 1, надсюнгаю вроги посілки. Да, можем ехать туда. Утро 1, ПСК, нема палива и вроца до базы. Ты на вышку сюда? Или куда на бэк полтора? Ну что, на вышку? ПТО. Мы на магазине. И что забрали? Баги там на магазине было. Випав? Так. Sorry. Окей, окей. Будеш наказаний. Посади його за руку, щоб не випадав. Прив'язати. За руль не буде випадати, блядь. Воно поїхали тільки що на мост, на мост. Да. А, все. Ну що, один? Чи втікли? Або втікли, блядь. Я не бачу. Не понятно. На тарану взяв, блядь. Бач, баги не витримали. Та баги це таке бомба, блядь, що квадроцикл, що баги. Так я йду заправлю машину нашу. Ну, це тут, але це неізвісно. КамАЗ, хер зна де. Ще де. Вон на магаз під'їхав грузовик. Його там не було. А, все, АЛТВшка тільки сюди. А що це вийшло? Ні, це не виходить. Ну, ще десь у воді плаває, ще хтось. Да? Вон наверху, бля. Чого не кричить РПГ? А, мені дають. Чо? По хуй його знає. Чось кричить, а чого кричить? Лякає, блі. Так сімерка пуста наш. Я хочу тільки. Ну що ці, блядь? Блін! Джиггернаут? Ну, що, да, додався.
Це він, да? Забив нас? Да, да. А я з машини виліз, то я не бачу. Де дос ти, бля? МДПЛА нема. Де ти йде досі, бля? Є! Добивай! В голову йому, бля. Все. До досі їх здосі. Забрав? Пешара. Включай БМБПЛА і погнали. Включай. О, ззаді нас, ну вони, блядь, диви. Попросинались. Саме ближче, один на горі, двоє. А, двоє, блядь, там на цій стороні. Йому на тих двох спочатку йди. Да? Ну давай. Блядь, тут перший. А цей прямо жде тут ось, де він, блядь? Утро єдине, не зможу. А, я фінки стали кашос. Ще на тих двох. На криші. Блять, закрите, нахуй. А як він відкрив? Його їх ключі були ж. Капець, що він робить з пулемета, блять. Як так переслідує? Утро єдин, надсягаємо вроги посілки. Лутає, лутає до мені. Мене залутав повністю. А він де, внизу? Так, да, на мені, я кажу, бля, вбив, на мені. А де наші, жовтий? Є на другому поверсі наш. Ти пробуй піднімати, ти наверху там. He's on the roof. Ще хтось, блядь. Хтось, блядь. А хто, ззаді? А прибіг. Прибігли, що ти. Ні, зблизька, зблизька. А де моя... А це вже снайпер, блядь. Хтось мені зблизька дав. А, це турель їбана, бля. А де вона? Це турель наша, наша турель. Десь він вже забрав. Це вона на мопу. То чого ж вона, блядь, стріляє? Та турель наче по нам. Він тебе піднімав, не піднімав? Да, да, все піднімав. Він на горі там. Отут, отут десь. Капець, що тут робиться? Він там на горі сидить, сука, снайпер. Блять, розбили все нахуй, нічого не осталось. Це боти по мені, наверное, сука, стріляли, блядь. Це бот, він дає, блядь, у снайпера постріляти, сука, блядь. Ти його бачиш, бо я її не бачу. Да-да-да, там де стоп, той, кришно. А, бо... Поїхали, чи машині пизда? Поїхали, поїхали. Дивіться, чи він не перелітатиме? Блять, деревців понасаджували.
тебе викинули, чи ви самі випали? Так, ти дерево мене з провісу викинуло. Не, воно вже туди полетів. Та є. Є граблі. Та він не їх, ні. А можна чекати? Ну їх четверо ж було на карті тоді. Два внизу, о, один. Блядь, розхуярив чи що? Де ж він? Він є тут. Полетів. Ну дай м'ятку все туди. А то моя, блядь. Сука, не, вик... не, открив... ну, не виключається за перший раз. Кусь хіяра. Далі кричати РПГ. Інтересно, він куди побіг, в яку сторону? Може туди пішов лутати тих? Чи до тих пішов? Ще ж один був під мостом. Ще ж один був під мостом десь, блядь. Чи то він був в цитаделі? Чи це не цитаделі, а... Кощей, блядь. Dowódca do Ultra 1. W waszym sektorze zrywa się silny wiatr. Ewakuujcie się zanim nadciągnie radioaktywna chmura. Nie ma nikt tu, da? A co powychodzę na to? Znaczy on gdzieś na tę stronę poszło. Але ж ми їхали, але може десь... Хто вона? Чо машина загорілася, блядь? Чи вона не видержала? А що? Може не видержала, що сто. Ваш одзяв ще розпрошив. Тримайтеся разом, а ваші шанси взросну. А може в кущей втік, блядь? Що робить? Або хто заправляється, купую плашку. І можемо йти далі шукати. Нема, все все. Я знаю вчора, бля, воно таке. Нема-нема тоді, як не понабігають. Ну, то й... Так, так. Але вже мало, маловато. Ну,
В аэропорту, бля. Неподалеку, бля. Ух ты, бля, це я зрізав. Ну да, зрізав, так зрізав. Чуть не розбився нахуй. Бля, ту машину доб'ють заразу. Зараз трошки заправимося, підлатаємося. Навіть газіка нема. Тут нема. Наліво, наліво, давай наліво. Блін, поїзд. Або на поїзд сідають. Вони на нас. Де? Я не бачу, сука, де. Їхай. Ось у машина спереду, ось у. Квадроцикл. Блять, медленно. О-о-о. Выбегаем? А чё? Ракета, выстрелывай. А, так это не твой, а не твой. Звідки, бля? Кать, вони стреляють, ЗП. Не розберу. Отому ти це машина. Союзничий звіт шука загроження. Вот это сраки, блин. Це капець. Зараз у нас сюди. Вигня. Ти його бачиш? Та ні. Хоч нам треба полети на евак. Недалеко, пошню нема. Ого, він вже аж там, блі. А, він петляє. Не петляє. Давайте щось. Skończył się czas.
машина така собі. Сумер. Я чотирьох. Ігра на ігру не похожа. Да, кожен раз по-різному. Десь буде на мосту. А, на там? Бо там на мосту. Коло зробили. Майже коло. Приїхали назад. Да, ми тут були. Хто в кощі, хто в заложниках. Да, то... як миші, хто куди. Да, да, да. А особливо, коли є ці червоні сповнителі, агрестовані, то хто куди. Да, а що? Чи евак купують, червоний евак заложник. Хто ще? А що ж, команда придурків їде? Бешеный, блядь. Які боти, блядь, бачу, через кощі, через Альтів 4. Броніки собирають з цих фільмів.